Чи ми є звільнені від гріха? Чи ми є, освячаючи Божі ласті? Задумуємося кожен із нас, перевіряємо своє сумління, робимо іспит совісті, працюємо над тим. Кожен повинен йде спати ввечері, робити собі іспит сумління, як він прожив, як він іде спати. Кожен із нас повинен звітувати себе з Божими заповідями. А в цьому всьому нехай вам допомагає Отець Небесний, Ісус Христос, Син Божий, Дух Святий просвічує і освітлює ваше розуміння і ваш розум, і дає вам то натхнення, то бажання, той порив. Стремійте до святості, стремійте до більшого поширення любові до Ісуса Христа. А найсвятіша Діва Мати нехай вам у всьому допомагає і огортає вас своїми щедрими ласками. Ангел хоронитель хай вас охороняє від рана до полудня, а від полудня до вечора, а від вечора до опівночі, а від опівночі до ранку, від всякого найменшого гріха. Амінь. Слава Ісусу Христу. Пресвята Богородиця, спаси нас.